Почему вы считаете, что в целом политика державы, даже после того, как мы уже потеряли часть нашей территории украинской, по отношению к Луганску находится, является неправильной? В чем она неправильна и чем это вы обоснуете? Ну, еще раз повторюсь, Украина, на жаль, уявляє собою, знаєте, таке феодальну державу, де є пануючі фінансово-олігархічні клани. І от, відповідно, Україна поділена на зони впливу між Донецьким, Дніпропетровським, Київським і Львівськими кланами. І замість того, аби будувати єдину державницьку програму розвитку безпосередньо всієї України, йдеться про певні так звані договорняки між різними кланами за територіальним признаком, ознакою. Йдеться про те, що Київ, Київ намагається домовитися з донецьким кланом, який, відповідно, інтереси якого співпадають з інтересом луганського клану. Донецький клан представляє Ахметов, луганський клан представляє Єфремов. Все. Тобто жодних намагань побороти цю або зламати цю систему з боку київського клану немає. Йдеться про те, що київський клан замість того, щоб, я ще раз повторюю, створювати жорстку вертикаль централізованого управління, фактично віддає на відкуп місцевим феодалам певні, скажімо, регіони. Ну, ви знаєте, зараз дуже багато говориться о децентралізації, яку підтримують. Навпаки, ви знаєте, в умовах війни, це, от, ну, ви знаєте, можна все, що завгодно, договірняк прикрити будь-якою красивою фразою. Децентралізація, переданням владних повноважень місцевим громадам. Але давайте називати конкретно. Про місцеві громади. Давайте називати конкретно. Чого почалося? Донбас хотів налякати центр і вибити певні фінансові і політичні преференції. Коли це не, скажімо так, пішло в розріз з намаганнями Москви розхитати ситуацію, відповідно втрутилася Москва. Але в основі самої йшло про те, що Донбас намагався контролювати фінансові потоки, які йшли з центру. Ба більше того, фактично залишити ці гроші з місцевих зборів, відповідно, з грошей, які йшли на утримання бюджетних організацій, фактично на місці. Йшлося про створення замкнутої системи, яка би дозволяла місцевим кланам повністю контролювати ситуацію. А що стосується місцевих громад? Ну, фактично, давайте казати, що вони продовжують залишатися, їх роль мінімальна? Мінімальна, абсолютно. Тобто, нічого, закон про місцеве самоврядування, він не діє. Ми можемо довго знов-таки розповідати про те, що ми виступаємо за передання всіх владних повноважень місцевим громадам, але насправді далі цього не йдеться. Ну таке, але давайте казати знову про той момент, що не забувати, що у нас все ж таки війна. Створення військово-цивільних адміністрацій був правильним кроком з боку Києва. Це з одного боку була можливість, скажімо так, нівелювати негативну діяльність так званих місцевих рад, починаючи від районних, міських, обласних, де є фактично повністю представництво партії регіонів. І з іншого боку, це давало можливість керівникам ВЦА найскоршим шляхом використовувати ці владні повноваження в моменті освоєння бюджетного фінансування. На жаль, цього не відбулося. Тобто, з одного боку, прекрасна ідея, яка не давала можливості місцевим елітам себе проявити або заблокувати рішення центральної влади, з іншого боку, вона повністю дискредитувала себе моментами призначень людей, які не володіють місцевими реаліями. Ви зараз про губернатора говорите? Абсолютно, як про Жебрівського, так і про Туху.